Півмільйона людей з усього світу відвідали внутрішню експозицію Дніпровського музею АТО. Створили її 4 роки тому. З того часу вона стала частиною історії. Там тисячі експонатів, які розповідають про подвиги простих людей – добровольців, волонтерів, медиків. Вони захищають свою батьківщину. Кожного дня рятують постраждалих. Внутрішній експозиції присвячені 3 зали. У першій – інструменти медиків, шеврони добровольців, дитячі малюнки, фото військових кореспондентів. Друга зала – особисті речі бійців, телефон зі слідом вибуху, шахи, лист мамі одного з солдатів. З кожним разом експозиція розширюється, адже до неї приносять нові експонати – волонтери, військовослужбовці та їх рідні. Нещодавно кіборги передали прапор, з яким захищали Донецький аеропорт. Іноземці залюбки приходять, аби подивитися на історію українського народу, а у книзі сотні відгуків зі словами «Дякую за правду». Третя зала – мультимедійна. Екрани на 4 стінах транслюють панорамні документальні фільми у форматі 3D та створюють ефект присутності. За роки свого існування Дніпровський музей АТО став освітньо-культурним центром. Там відзначають державні свята, започатковують патріотичні проекти, організовують виставки.